Побутова техніка та електроніка, одяг, косметика, прикраси і навіть кава. У Чорну п'ятницю в одному з найбільших торгових центрів Хмельницького знизили ціни на товари майже усі магазини. 20%, дивлячись на які речі. А взагалі 10%, плюс у нас сьогодні розігруються сертифікати на 100, 200, 300, 500 гривень. І будуть подарунки вечором розігруватися. Ми дали 15% знижки своїм клієнтам на ті групи товарів, які допомагають сім'ям об'єднуватись. Це творчість, де діти можуть з батьками, книги. У Хмельницькому вінничанка Лілія у Чорну п'ятницю придбала новий мобільний телефон. Розпродажів, каже, чекала, бо саме під час таких акцій можна зекономити. Купили телефон, купили одяг, шампунь, багато хімії, на все знижки. Скільки зекономили, можливо, рахували? Не рахувала, десь зекономила гривень 300 точно. А от психологи впевнені, найчастіше подібні розпродажі – це добре продумані маркетингові ходи. Слово «акція» викликає у людей емоції та азарт. Під їхнім впливом покупці можуть придбати і те, що планували, і те, що їм зовсім не потрібне. Я би радила не піддаватися емоціям в першу чергу. Дійсно вивчати ринок, дійсно ходити, вивчати цінову політику і купляти в спокійному такому стані, скажімо так, не сильно емоції. Тому що емоції, ми знаємо, що на емоціях ми приймаємо дуже такі поспішні рішення і вони не завжди є корисними для нас. Поки покупці економлять, продавці рахують прибутки. Напередодні розпродажів ціни на товари різко піднімаються, пояснюють в управлінні захисту споживачів. І знижка у Чорну п'ятницю видається справді великою. А ще під час таких акцій магазини позбуваються старих запасів, у яких закінчується термін придатності. Перед Новим роком оці акції «Чорні п'ятниці», а після Нового року в нас такий наплив скарг на якість даних товарів, які були якраз куплені під час цих акцій, під цих знижок, під цих «Чорних п'ятниць». Тому я ще раз попереджаю кожного споживача дивитися, що ви купуєте, тому що це повинні бути тільки якісні товари. Чорна п'ятниця – це лише початок великих розпродажів. Зазвичай ця акція триває тиждень, а далі у магазинах розпочнуться передноворічні знижки. Вікторія Паламар, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.